Ріг проспекту Богоявленського та вулиці Театральної. Саме тут 29 жовтня 1978 року відбулось відкриття пам'ятного знаку Ленінському комсомолу, який зараз носить назву «Юність». Згідно рішення виконкому від 8 грудня 2021 року, демонтажу підлягає барельєф Володимира Леніна та комуністична символіка. Одним з творців пам'ятника є Юрій Макушин. Скульптор говорить, на його думку, варто зберігати монумент у первісному стані. Історія наша сторона. Це наша історія нашої держави, нашого міста. Історія тих юнаків та дівчат, котрі працювали, котрі воювали на фронтах, в партизанах, котрі піднімали з руїн міста. На початку січня Юрій Макушин брав участь у нараді з представниками адміністрації Інгульського району щодо демонтажу частини пам'ятника, який підпадає під закон про декомунізацію. Почнемо з того. Почнемо з того, розбивати, руйнувати чи знімати і ставити в музеї. Звичайно, останнє краще. Зараз ми шукаємо заміну барельєфу Леніна на композицію. Треба знайти адекватно, щоб завершення композиції відповідало, заради чого це прагнення. Тому що час вперед. Ці фігури виражали стрімкість. За демонтаж барельєфу Леніна та комуністичної символіки, яка зображена на пам'ятнику, виступає голова громадської організації «Бузький гарт» Ілля Зелінський. Говорить, монумент має культурну складову, але також містить пропаганду комуністичного режиму. Останній, по факту, барельєф, який залишився саме з Леніним в Миколаєві, скільки вже з моменту прийняття закону про декомунізацію, ще досі саме з ним не вирішене питання. Наче вже і виконком дав згоду на те, що треба його демонтувати. Ну, згідно всім законодавчим нормам і закону про декомунізацію, це по факту є елементом пропаганди тоталітарного режиму. Ніхто не каже, що знищити там. Ну, окей, організували музей тоталітаризму, який засуджує всі тоталітарні режими. Туди помістили його разом зі всіма пам'ятниками. Так, це пласт історії, так, це робота скульптора, я нічого проти не маю. Скульптора, який це робив. Ілля Зелінський говорить, якщо працівники адміністрації Інгульського району не демонтують барельєф та комуністичну символіку, тоді зроблять це силами організації. Ми від лиця організації дали термін в один місяць з моменту публікації цієї статті. Якраз це буде річниця повалення основного Леніна, так воно трапилось, якраз 25 лютого, здається. От ми чекаємо до 20-х чисел лютого. Ми, я ж кажу, ми не будемо робити це там якось автономно або просто шкодити. Ми це зробимо змістовно і все в рамках законодавства, але ну, ми спочатку прийдемо в районну адміністрацію, повідомимо про це знову ж таки, що ну, от такий в нас план дій. Ми не збираємось його там кинути на місці, нехай в музей він відправиться. Адміністрації Інгульського району Миколаївської міської ради доручили демонтаж частини пам'ятника «Юність», який підпадає під закон про декомунізацію. Голова адміністрації Ганна Ременікова каже, демонтують барельєф Леніна, коли будуть сприятливі погодні умови. Пам'ятник взагалі знаходиться на балансі ЖКХ. Ми зараз вирішимо, хто це буде оплачувати. Ну, думаю, що ми знайдемо кошти на це. Думаю, що підрядники зроблять це швидше. Гарніше і передамо краєзнавчий музей, нехай буде пам'ятка для нас. Нагадаємо, 8 грудня 2021 року члени виконкому Миколаївської міськради прийняли рішення про демонтаж барельєфу Володимира Леніна. Дошки з написом «Сооружено в честь 60-ліття Всесоюзного Ленінського комуністичного союзу молодежі» в октябрі 1978 года, а також дошки зі словами поета Володимира Маяковського «100 мільйони незиблений мол, краснознам'янний комсомол». Олександр Гресь, Юрій Руденко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.